Подарунки до свят. Члени сумського осередку партії «Успішна країна» завітали до села Буймер, що на Тростянеччині, аби поповнити місцеву бібліотеку новими книгами. Розрешіть нам, так сказати, для вашої сільської бібліотеки передати ці книги, їх тут около 200, на різну тематику, і на дитячу літературу, і на виховання дітей, і научно-технічні, і професіонально-технічні, там, по кам'яним роботам. Спасибо вам за все. Ну і спасибо, що за лампи. Тоже ми їх плануємо тоже в 2017 році там ремонт і клуба робити, ремонт сільської ради. Так що я думаю, що вони дуже приймемо їх для економного. Я думаю, що використаємо, щоб це буде і освітлення, і економія електроенергії. Літературою та новими лампами у сільській раді тішаться. За словами Буймирівського сільського голови, бібліотека давно потребує нових надходжень. Адже місцеві жителі вже давно перечитали увесь книжковий фонд села. Літературу ж, яку партія «Успішна країна» презентувала селянам, збирали чи не в усіх областях України. Кілька тижнів назад ми об'явили старт всеукраїнського проєкту під названням «Подаріть страниці тепла». Ми збирали книги по всей Украине, и мы собрали более 10 тысяч книг. Мы очень благодарны всем, кто откликнулся на нашу просьбу, и ко дню Святого Николая мы приурочили этот подарок, привезли книги в детскую библиотеку для того, чтобы наши детки могли образовываться, просвещаться. Не обділили увагою і багатодітні сім'ї, які мешкають у селі. Першими партійці відвідали родину переселенців, які переїхали сюди із Донецька. Родина виховує 5 дітей, усі хлопчики. Дітям члени партії «Успішна країна» привезли книги та солодощі. Переборовши сором'язливість, хлопчики розпакували подарунок. У купі літератури шукають свої улюблені книжки. Я люблю історії читати. А я люблю «Маша і медведь». Голова сумського осередку партії «Успішна країна» допоміг дітлахам розібратися із книжками. Дав поради, які з книжок варто почитати у першу чергу. «Приключення». «Будє». «Про плавання». «Будє». «Про охотників». «Будє». «Про солдат». Ми сподіваємося, що всі ці книжки, які ми привезли, діти прочитають, познайомляться з тими світами, які написали ці автори. Вся дитяча художня література, яку ми сьогодні привезли, вона, перш за все, дитяча, по-друге, вона трошки, може, не застаріла, але вона класична. Далі партійці вирушили до іншої багатодітної родини. Вдома їх чекали двоє із 9 дітей. Решта ж були у школі на репетиції до свята Миколая. Члени партії «Успішна країна» пообіцяли й надалі допомагати цим сім'ям та приїжджати до них у гості.